Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Роман Сов'як. Сьогодні у випуску. Не проїдуть. За два місяці буде розроблений законопроект, згідно з яким ввезення в Україну автомобілів із іноземною реєстрацією буде заборонено. Сам собі господар. Об'єднані територіальні громади зможуть самостійно розпоряджатися своїми землями. Спалити всіх. У зв'язку зі спалахом африканської чуми у селищі Вилок на Виноградівщині проводять депопуляцію домашніх свиней. Нова українська школа. Ужгородська ЗОШ номер 8 – один із чотирьох навчальних закладів Закарпаття, де першочків будуть навчати за новими стандартами. Максимум за два місяці буде розроблений законопроект, згідно з яким ввезення в Україну автомобілів із іноземною реєстрацією та номерами буде заборонено. Про це заявила представник президента в парламенті Ірина Луценко. Робоча група вже працює над створенням документу. Водночас посадовець зазначила, що напрацьовано компромісний варіант, який включає в себе штрафи та санкції. Нагадаємо, два дні під стінами Верховної Ради відбувалися протести власників авто з іноземною реєстрацією. Вони вимагали підписання меморандуму про спрощене доступне розмитнення, скасування екостандарту Євро-5 та можливість перепродажу ввезених авто. Ввечері 7 вересня учасники акції протесту автомобілістів біля будівлі Верховної Ради України оголосили про її завершення. Ужгородських освітян можуть покарати за шкільні побори. Комісія, яка вивчала справи навчальних закладів, що викликали гучний резонанс у суспільстві, рекомендувала застосувати до них дисциплінарні стягнення. Йдеться, зокрема, про НВК «Престиж», загальноосвітні школи номер 19 та 5, а також дошкільний навчальний заклад номер 39. Нагадаємо, напередодні 1 вересня у НВК «Престиж» розгорівся скандал із добровільними внесками. Один із батьків поцікавився, на що йдуть зібрані кошти. У відповідь отримав образи та погрози. Зрештою, чоловік звернувся до правоохоронців, а свою дитину віддав в іншу школу. Об'єднані територіальні громади зможуть самостійно розпоряджатися своїми землями. Законопроект, який розробило Міністерство регіонального розвитку, схвалив уряд. Таким чином громади зможуть самі вирішувати доцільні забудови територій, зміну цільового призначення приватних ділянок, залучення інвестицій під інфраструктурні проекти, визначати базу оподаткування. Водночас у держави залишається повноваження розпоряджатися стратегічно важливими земельними ділянками – природозаповідного чи природоохоронного призначення, чи під об'єктами нерухомого майна державної власності. На Закарпатті нині утворено 5 територіальних громад – Вільховецька, Іршавська, Перечинська, Полянська та Тячівська. Всі вони подали інфраструктурні проекти до Мінрегіону, які будуть реалізовані за кошти державної субвенції. Загальна вартість погоджених проєктів для всіх громад України складає понад 1 мільярд гривень. Для Закарпаття передбачено майже 15 мільйонів. Дає можливість робити спільну схему планування території по всій території об'єднаної територіальної громади, а не в окремих населених пунктах. На уряді пройшов цей законопроект, і зараз уряд його внесе як один з першочергових в Верховну Раду. Буде подаватися по іншій процедурі, як урядовий, не як просто через комітети або групи народних депутатів. На цій сесії, можливо, вже в кінці вересня, там на ближчих пленарних засіданнях, маємо надію, буде проголосовано. Спалити всіх. У селищі Вилок на Виноградівщині проводять депопуляцію домашніх свиней. 28 серпня в одному із агропромислових комплексів селища у тварин виявили африканську чуму. Загалом ветеринарам, контролюючим органам чи власникам комплексу доведеться винищити кілька тисяч голів тварин. З подробицями Марія Лукей. 2017 рік став несприятливим для тваринництва. Спалах африканської чуми свиней фіксували по всій країні. На Закарпатті з грудня минулого року вірус африканської чуми виявили у кабанів в 6 районах. Влітку з'явилася інформація про те, що хвороба перекинулася на свійських тварин. В Мукачівському районі в 2 населених пунктах через інфекцію довелося знищити 95 свиней. Але найбільших збитків епідемія завдала Виноградівщині. В селищі Вилок в одному із агропромислових комплексів через захворювання доведеться знищити все поголів'я, котре нараховує 4,5 тисяч тварин. Сільський голова та ветеринар попередили мене, що може розпочатися епідемія, тому впродовж 2 днів нам довелося знищити свиней, у котрих виявили вірус. Ось так доводиться обробляти машину дезінфікуючим засобом при в'їзді та виїзді з території агропромислового комплексу в селищі Вилок. Це необхідні засоби безпеки, щоб АЧС не поширювалася далі. Ймовірно, переносниками інфекції були дикі тварини. Пропоную виконувати рекомендації спеціалістів Держпродспоживслужби, переодягатися, менше контактувати із дикими тваринами при походах в ліс, і обратно переодягатись перед тим, як йдете кормити своїх
свиней. Згідно з інструкцією, все поголів'я свиней, котрі контактували із зараженими тваринами, доведеться винищити впродовж 40 днів з дати виявлення вірусу. Станом на 6 серпня на фермі утилізували рештки 1800 тварин. Підключені до цього практично всі сили, весь район, навіть допомагають спеціалісти, ветспеціалісти з сусідніх наших районів, значить, підключені МНС, міліція, щоб не допустити розповсюдження збудника інфекції за межі даного господарства. Решту свиней, яких вирощують в агропромисловому комплексі Вилока, обіцяють знищити впродовж найближчих 2 тижнів. ДТП зі смертельними наслідками сталося в селі Сусково Солявського району. Про інцидент правоохоронцям повідомив мешканець Валяви, який побачив на дорозі тіло чоловіка. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка оголосила план перехват по області. Винуватця ДТП вдалося швидко знайти. Ним виявився мешканець села Уклин 1992 року народження. Затриманий повідомив, що близько 21 години він на автомобілі Рено скоїв наїзд на чоловіка, мешканця села Сусково, який від отриманих травм помер на місці. Зі слів водія, він був у стані афекту, тому втік із місця ДТП. Правоохоронці провели експертизу на визначення алкоголю у крові. Авто поміщено на штрафний майданчик, повідомили у прес-службі Закарпатської поліції. Психічно хворий син вбив свого батька. Трагедія сталася у селі Негрово Іршавського району. Повідомлення про насильницьку смерть чоловіка надійшло до правоохоронців від лікарки швидкої, яку на місце події викликали сусіди. Як з'ясували слідчі, між сином, який страждає на психічні розлади, та його 77-річним батьком виник конфлікт, у результаті якого син задушив пенсіонера. Усвідомивши, що він накоїв, підозрюваний спробував накласти на себе руки, отруївшись газом. Коли спроба не вдалася, чоловік вийшов на вулицю і почав кричати, що вбив батька. На крики відреагували сусіди, які викликали швидку. Лікарі, що прибули на місце події, констатували смерть пенсіонера. Підозрюваного затримано. Йому інкримінується частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство, повідомили у прес-службі Закарпатської поліції. Безпритульні, щурі та купа сміття. Таке сусідство вже кілька місяців мають мешканці вулиці Легоцького в Ужгороді. Поруч школа, дитячий садок, житлові будинки та ринок. Наші журналісти вже висвітлювали цю проблему. Тоді в міській раді обіцяли розібратися. Проте ситуація так і не покращилася. Сміття і нині там. Більше в матеріалі Мирослави Жабей. У садок через гори сміття та сморі. Так щоранку доводиться йти пані Надії з онуком. І зараз все більше і більше цього сміття тут стає. Садик поряд, вони літають. Якщо за літо ніхто не захворів якимось інфекційним захворюванням. Оце, що викидують, я не знаю, хто може таке робити. І це в центрі Європи. І це ми хочемо туди, в культурне співтовариство, хто нас прийме з цим. Пані Ольга десятки років проживає у будинку поруч. І такого занедбаного подвір'я, запевняє вона, раніше ніколи не було. Тут же ж постійно от все розкидано. Вечором, коли через балкон бачу, що тут бувають різні люди. Ну і при цьому, що цей будинок теж закинутий. Звідти ви, напевно, дуже добре відчуваєте, камера це не передасть, який звідти запах іде. І не зовсім приємно. Точно зовсім ненормально, коли тут і болото, і грязь, і мусор. Комусь не потріб, а комусь можливість знайти щось корисне. У розкиданому смітті Ярослав шукає заробіток. Ми от, видите, латунь збираємо, железо роздаємо на хліб. От бумажки пані збирає на хліб дитину. Біля стихійного сміттєзвалища – дитячий садок. Наскільки приємне таке сусідство закладу, з'ясувати не вдалося. Директор і заступник у відпустці. Інші працівники ситуацію коментувати відмовляються. Я не знаю, чи такі речі можна виносити взагалі. Давайте як відмовляється коментувати, тому що потім не було зайвих питань. Поки так подавайте, а далі буде видно. У міськраді кажуть, з проблемою борються, але без допомоги мешканців подолати її буде важко. Саме це сміття – це справа самих же мешканців, які проживають в цих домах, у дворі яких знаходиться ця будівля. На сьогоднішній день, в понеділок, нам було проведено конкурс на право здачі в оренду даної будівлі. Значить, укладено договір оренди на сьогоднішній день. В умовах договору передбачено обов'язковість нового користувача протягом 3 місяців розпочати експлуатацію об'єкта. Тож, за логікою, прибрати сміття та навести лад на території мають протягом 3 місяців.
Петицію з проханням навести лад із тротуарами та пандусами ужгородці передали в міську раду. Нагадаємо, що громадська організація «Щасливі діти» разом із ініціативними мамами звернулася до міської влади стосовно проблем пересування людей із дитячими чи інвалідними візками. Активісти зазначили конкретні місця та подали фотодокази проблемних ділянок. Усього зібрано 411 підписів. Петицію в міській раді прийняли, її повинні розглянути впродовж 10 робочих днів. Йдеться і десь про відсутність, десь про їхню невідповідність нормам, тому що десь вони завузькі, десь вони занадто високий кут, ну такий, да, неправильний. Наша мета – привернути увагу людей, які приймають рішення, звернути увагу на те, що місто не зовсім пристосовано для пересування візочками, чи інвалідними, чи дитячими. Є такі, що коляска от, по ширині туди не вміщається. Чи є такі, що дуже високий і дуже високий підйом, що не можна підняти коляску туди, що дуже важко. Великий експеримент. Ігри, пісні, робота в групах та жодних домашніх завдань. Так тепер навчаються маленькі українці. Участь у пілотному проєкті Міністерства освіти «Нова українська школа» беруть і ужгородські школярі. Чи готові діти до такого навчання, дізнавались наші журналісти. Нові українці навчаються без підручників та нудного зазубрювання. Першачки Ужгородської школи номер 8 – одні з тих, хто потрапив до пілотного проєкту «Нова українська школа». Це не безлад на уроці. Так учні першого класу вчаться вітатися та спілкуватися один з одним. Ранкове коло – одне із нововведень. Граємося в фруктовий салат. Це така ігра, що, наприклад, хтось тут сидить і називає нас «Гарушка», «Сливка», «Яблучко», «Банан». Потім ми міняємося місцями. Нам цікаво, як ми показуємо свої іграшки. І ще потім ми сідаємо на свої місця, і Євгенія Романівна, наша вчителька, роздає нам уроки. Педагоги до нових стандартів освіти готові. Протягом літа вони проходили перепідготовку. І така методика викладання, за їхніми словами, дозволяє учням зрозуміти, для чого їм вчити певний предмет та де ці знання можуть бути корисними. В ігровій формі матеріал засвоюється їм набагато легше. Вчора ми гралися з ниточкою, коли говорили про пряму, криву лінію. Вони з ниточки утворювали геометричні фігури, всі гралися. Я думаю, вони так набагато краще запам'ятали, ніж якби вони сиділи просто рівненько за партою і дивилися те, що я пояснюю на дошці. Жодних домашніх завдань та важкезних ранців. Учителі отримали рекомендації зі зразками вправ для учнів, які вони виконують відразу на уроці. Відтепер навіть найнуднішу шкільну дисципліну можна зробити цікавою та пізнавальною. Кожен клас отримав мультимедійний проєктор, отримали ксерокс, принтер, ламінатори. І завдання, які виконують діти або які їм потрібно виконати, ми роздруковуємо, роздаємо діткам на парти, вони працюють з ними, ми можемо ці матеріали навіть заламінувати, і діти їх забирають з собою додому. Участь у пілотному проєкті нової початкової освіти бере понад 100 шкіл України. А вже з наступного навчального року таку методику планують запровадити у всіх загальноосвітніх закладах держави. Президент України Петро Порошенко підписав закон про амністію учасників АТО, засудженим за нетяжкі злочини. Відповідне рішення прийнято на прохання керівників церков та героїв України. Останні наголошували на тому, що будь-який злочин має бути покараним, але за заслуги перед батьківщиною вони можуть розраховувати на помилування. Ні військових звань, ні імен. Сьогодні в Україні відзначають День військової розвідки. Професію розвідника вважають однією з найдревніших у світі. За всю попередню історію роль розвідки зросла в рази. Сьогодні вона є невід'ємною складовою зміцнення держави і елементом національної безпеки. До сфери інтересів військової розвідки належать регіональні і локальні військові конфлікти, техніка і озброєння. Протягом останніх 3 років робота розвідників допомагає боротися з ворогом на сході України. Від початку проведення антитерористичної операції військова розвідка втратила близько 200 осіб. 270 мільйонів гривень отримують регіони на будівництво футбольних полів зі штучним покриттям. Порядок направлених коштів затвердив уряд. Місцеві адміністрації мають якнайшвидше подати на розгляд комісії відповідні проекти, ухвалити рішення про виділення земельних ділянок під футбольні поля, проведення будівельних робіт, а держава співфінансуватиме облаштування майданчиків. Цим завершуємо. Усі сюжети та випуски програми «Вчасно» ви можете переглянути на нашій сторінці tisa1.tv та у соціальних мережах. Якщо ж у вас є актуальна інформація для нас, надсилайте її на електронну скриньку. Вчасно. tisa@ukr.net. Приємного вечора. До зустрічі.